У Польщі карантинні заходи залишаться посиленими аж до 3 травня. Влада країни бачить позитивні результати від таких обмежень і трохи посилить їх від четверга. Люди не пручаються, бо розуміють ситуацію. Єдине, тепер найбільше хвилюються випускники, бо ніхто не знає, коли будуть іспити. Нині в Україні, де працюють і мешкають сотні тисяч українців, підтверджено понад 6 тисяч випадків інфікування. Репортаж з Кракова. Майже 7 тисяч підтверджених випадків зараження, 245 смертей від коронавірусу. Така статистика у Польщі. До Великодніх свят було зроблено лише 8200 тестів. Найближчими днями уряд обіцяє презентувати антикризові кроки для економіки країни в часи пандемії. Для мене це вперше сумне свято, вперше без тата. Та ще й не зможу поїхати і побачитися зі своєю мамою. Ми проведемо це свято лише з дружиною і дітьми. Дуже важливо святкувати лише з тими, з ким живеш. Бо якби було інакше, то за кілька днів можна було б чекати зросту захворювань на понад 50 тисяч. Останнє звернення уряду перед святами. Цьогоріч саме так. Без урочистої меси в костелі, без зустрічі за великим родинним столом і з освяченням кошиків через онлайн-трансляції. Але саме такі обмеження, переконаний прем'єр-міністр, дають позитивний результат. Тому ухвалили рішення їх продовжити і ще трохи посилити. Від четверга, 16 квітня, будемо впроваджувати обов'язкове носіння масок у громадських місцях, адже це захищатиме не нас, а інших людей від нас. Окрім обов'язкових масок, до 19 квітня залишається попередні обмеження щодо перебування на вулиці, у міському транспорті та магазинах. До 26 квітня закриті школи, садочки, університети, припинене міжнародне авіа- та залізничне сполучення. До 3 травня закриті кордони і обов'язковий карантин для тих, хто повернувся. Найбільше переживають випускники шкіл, бо питання з іспитами досі відкрите. Звертаюся до випускників. Любі, для вас це великий стрес, бо не знаєте, коли будуть іспити і як до них готуватися. Але інформуємо вас, що переносимо їх на інший час. Хочемо, щоб ви могли підготуватися, тому повідомимо вам дату мінімум за 3 тижні до самих екзаменів. А поки продовжується онлайн-навчання в усіх закладах освіти, школи обирають зручні платформи для проведення занять, оскільки більшість з них не були готові до такого формату. Не готові до великого напливу хворих виявилися і лікарні. Не вистачає засобів захисту для медперсоналу. Маски для лікарів шиють волонтери. І кравчині різних театрів. Захисні екрани на 3D-принтерах друкують університети і школи, які мають це устаткування. Місяць тому не повірив би, що будемо в такій ситуації, що вчителі моєї школи будуть друкувати деталі для щитів, щоб захистити медиків. Учні написали мені, що є така суспільна ініціатива, і ми вирішили її підтримати. Акцію у Кракові координують студенти, викладачі університету науки і технології. Вони збирають вже готові вироби, пакують і везуть до лікарень. А сьогодні у Варшаві має приземлитися український літак «Мрія», який привезе з Китаю до Польщі медичне обладнання для боротьби з коронавірусом. З Польщі Анна Боль, Оксана Буньківська, Факти ICTV.